На Рівненщині відновлено рух на дорозі Київ-Чоп. Ввечері легкові та вантажні автомобілі почали пропускати як у Львівську, так і у Рівненську область. Кілометрові затори ліквідовані. Рух відкрито в обидва напрямки. Ширина смуги розчищена на дві полоси і дозволяє рухатися як в одну, так і в другу сторону. Єдине, що бувають затори, які пов'язані із недисциплінованістю водіїв, які особливо легкового транспорту, які хочуть обігнати фури, виїжджають на зустрічну смугу, а на зустріч фура йде, підйом важкий, дорога дуже важка, тому що внизу льод, зверху сніг, почистили дорогу, але для легкого автомобіля чуть-чуть треба сніжку, і вона буксує. І от внаслідок цього є затори. Водії радіють, що нарешті вибралися із кількадобового затору. Дехто хвилюється, аби таке не повторилося. А ви не хто? Ви не дорожники. Тому що повинні були вони це все предвидіти. Оце ви зараз представляєте, що зі Львова стільки нашого брата зібралося, і до Львова. І це ми зараз всі попадемо в Львову. То ж саме буде во Львові. Вищому керівництву побажання, щоб люди не стояли, не мучилися, щоб якась була техніка більш підготовлена до зими. А то так, ні солі немає, бачите, голольот на дорогах, їдеш 40-30 кілометрів, палиш даром солярку. От. Так що нехай вони врахують, що до зими треба готуватися. Загалом на Рівненщині рух на трасах відновлено. Залишається недоступним доїзд до деяких сіл у Корецькому, Гощанському, Острозькому, Демидівському та Млинівському районах. Дорожники обіцяють до завтрашнього дня все розчистити.